Я Артем Павлов. Я був на війні. Однією з основних причин, чому я пішов на війну, це тому, що я не хотів, щоб війна прийшла в мій дім. Я не хотів, щоб гинули жителі мого міста, моя сім'я, мої близькі, мої друзі. Саме тому я пішов туди, де була війна. Багато чого було, але найбільш таке, напевно, те, що я не хотів би згадувати, коли перед зі мною почали гинути мої друзі. Я після війни зрозумів, що окрім звичайної громадської активності, потрібно впливати ще й на політику, тобто брати участь у політичному житті як свого міста, так і своєї країни. У нас в Полтаві склалася така проблема, що багато приміщень, багато історичних пам'яток намагаються зруйнувати, як це з кадетським корпусом відбувається. Для мене кадетський корпус – це символ, це місце, в якому люди навчалися військовій справі. Оскільки я пройшов шлях воїна, для мене дуже важливі такі місця. Після війни в мене народився син. І я зроблю все для того, щоб він не побачив, що таке війна. Я зроблю все, щоб йому не довелось воювати. Це моє майбутнє і майбутнє моєї країни.